моральні, і саме тому економічна політика буде засідання виконавчого комітету. Про те, що пояснюю нагальність і необхідність до цих питань. Перше питання перепочинного про внесення змін до складу комісії з формуванням списку присяжних. Пропонується внести певні посадові особи,
Та затвердити цей склад відповідності до додатку. Що стосується квартири. Зміни доповнення до проекту рішення. Ставлю на голосування проєкт рішення виконавчого комітету Київської міської ради про внесення змін до плану проєкту списку 50 за основу та в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято однією. Так, наступне питання порядку денного. Проєкт про повноваження без посадових осіб щодо складання протоколів та адміністративного правопорушення в зв'язку з затвердженням нової структури виконавчого комітету Київської міської ради та зміни пропонується покласти на відповідні від виконавчого органу міської ради повноваження з складання адміністративних протоколів. Проєкти рішення саме на прокладаються і відповідно, які статті виходяться про адміністративне правопорушення, ці посадові особи накладати штрафи на житті цього. Люди торгують.
Яке це має відношення до отих банків, що ті всі купують у нас? Є, ж потрібно визначити, що це про відношення до підприємців, тобто людей, які вже це фіксували. Я думаю, цього не потрібно. Робити... Але ж ми завтра будемо вимагати тих людей, повноважних осіб, які зараз вчаться в місті, є особами, які надані такі повноваження, вимагати тих, хто не роботи. Стосовно тих людей, які там сидять на ринках. Неважливо, чи це бабуся, чи це молода людина, і просто ні за що жити. І ще раз наголошую, ніякі заходи, хто студент вклав на людину, яка повинна вас виправити, є? А я вам кажу не про це. Ми повинні поправити людину виконання функцій своїх. Є різні речі. Є в нас торгівля, наприклад, молоком, м'ясом, яким торгують там до того самого. Маркет, як воно називається, грант-маркет. Будемо підходити вибірково, цього трогаємо, цього не трогаємо, ні, це не повинно бути. Я вважаю, що потрібно такі повноваження дати, а вже використання цих повноважень до формування земельної ділянки, влаштування цього ринку, ще раз наголошую. Ніхто завдання перед відповідальним співробітникам виконавчих органів влади про порушення штрафування людей, які торгують власною продукцією, не давав і не давав. Відповідальні порушення – це… Навіщо? Навіщо? Сама логіка цього рішення вимагає від цих повноважних осіб, вимагає певних дій. У нас є правила, затверджені чинним законодавством, і ці правила стосуються всіх. Тим більше кодексу. Це не рішення міської ради. Ну, точно, відповідності до кодексу про адміністративне правопорушення повинні виконувати ці самі функції, а не думати в плані того, якщо робити. Протокол складається адміністративного суду, але всі протоколи розглядаються адміністративною комісією. Якщо у нас притягнення до притягнення не буде, стане якості якісь факти, які так, то може бути складно, але на рентгенізі це виходить не тільки чоловіка такому, а й депутати, і пропозиція розробити. І цю нас добре не буде сильно. Скільки займе? Також місяці.
точку ще раз, ніхто не збирається якісь там зв'язки проводити. Але надати повноваження тим людям, які створюють недобросовісну конкуренцію своїм колегам, то ні. Тим паче, що цим самим місцем така пропозиція, я вважаю, що це буде зупинення вимог кодексу адміністративного судочинства. Адміністративне правопорушення. Ми зараз говоримо не про призупинення кодексу, про адмінправопорушення, ми зараз скажемо про уповноваження осіб на складання адмінправопорушення. Давайте об'єднуємо за вас відповідальність. Ми уповноважені осіб згідно переліку на складання адмінправопорушення. Ми їх або уповноважуємо, або не уповноважуємо. Якщо ми їх не уповноважуємо, ми не можемо написати, що ми вас уповноважуємо до майданчика там, чи до земельної ділянки, чи до ще якихось фактів. Вони або мають повноваження, або їх немає. Чи? Так, ставлю на голосування. Проект рішення виконавчого комітету Київської міської ради про уповноваження посадових осіб для надання дозволів та адміністративних правопорушень за основу. Прошу голосувати. Щодо введення в дію рішення виконавчого комітету після облаштування торгівельного майданчика комунальної власності для торгової продукції власного виробника. Так. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Проти? Два. Хто? Вибачте, що повинно бути голосування, ніж не запрошує посилу. Шість глаза, хто проти? Два проти, хто проти? Є. І я зберемо наступне голосування за форму два. Хто проти цієї пропозиції, будь ласка? Дякую.
адреса Верховної Верховної Ради, що посолиться, вулиця Армійська, 1А. Там у нас вільна? Так, вільна, є, у нас підтвердження протежного агентства, ДПІ, реєстраційна служба. Може, там у вас напитано? Ні, це вільна. Так, візьмемо по... Ні, не записали. Зорієнтую вас, якщо ви, не знаю, зробили управління, не стоїть довше, вулиця Армійської, за зробили управління, ближче до річки, отак, вздовж річки, є бетонований майданчик. Ви там були вже досить значні такі, це не тим. Він знаходиться на відстані десь на 70 від тротуара вулиці Армійської. Там є можливість біля мосту зробити, зняти пробіг огорожі, зробити тобі вхід на цей майданчик, погородити відповідним образом. Там зручний під'їзд і транспорт, не майданчик, облаштування велосипедів. Там територія дозволяється одна облаштування. Якщо почнеться робота облаштування цього майданчика, я думаю, що вже в цьому році зможемо там проблемні майданчики відкрити облаштування, то алея необхідна, там є комунікація, там є комунікація, там є вода, там все необхідно цього. Спочатку ми присвоюємо адресу, потім ми вибираємо документацію земельну, і під час документації вам вже буде визначено точно. Помагаємо. Тому що ми на сьогодні зіткнулися з проблемами, яку напевно є, що в нас ринок є приватної охорони власності і особливого впливу на них фізичного законодавства мати не можемо. А от надати облаштовані місця для торгівлі власної продукції у нас на сьогодні можна. Якщо ми зробимо майданчик, то як вивчимо облаштовані, а там не робити продукт, тому що ми можемо фактично є вже діючі. Це для змог на наш погляд зняти сутки. Можливо, в перспективі з реорієнтацією більш розширеним буде засміхом, кожним павільйоном, все таки таємно точно. Там територія дозволяє поряд з цим майданчиком обслуговувати комунальні. Найбільше. Візьмемо доповнення до того. Це находка.
Тобто тут на поверхні буде вже. Так, ключ питання немає, так? Всі не доходимо до ключа. Ставимо голосування. Проєкт рішення виконавчого комітету Київської міської ради та присвоєння школи та адреса об'єкта на виконаному маєте стати знову і цілити. Прошу голосувати. Проти? Рішення прийнято не голосує. Голосування питання до порядку. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 25.05.16 року про приватизацію квартир державного житлового фонду. Під час прийняття рішення була допущена помилка технічна. У прізвищі Корот замість ім'я Львов, замість ім'я Світлана, стояло ім'я Львов. Просимо підтримати і прийняти рішення на заміну. Thank you.